пройшло в нас 2 тижні часу. 2 тижні тому я викладав відео, яка була дорога. І ось, я тут 2 тижні не був, останній тиждень був на змаганнях. На Кричевичах у нас було зразу 2 турніри. Один завоз, який закінчився в п'ятницю о 9 годині ранку, і другий Flat Feeder UFFL, який в п'ятницю ж в 12 годині почався. Такі 2 підряд турніри без перерви. От вони закінчились. І приїхав подивитися, що в нас робиться на Новому озері. І ось так тепер виглядає дорога. Їдемо далі, будемо знімати до самої водойми. Подивимось, що ми вже встигли зробити, а що ще треба доробляти. Ну, звичайно, різниця колосальна між тим, що було, і тим, що є. Тут тепер можна проїхати не тільки на тракторі і на конях, а й на звичайній, в принципі, на звичайному легковому автомобілі, на будь-якому. Це в нас залізнодорожна колія. Бачите, і тут все зробили. Я відверто не знаю, чи вже встигли доробити до озера самого. Але зараз ми з вами подивимося. Там, де ж залізнодорожна колія, зрізали дерева, кущі. Ліворуч, праворуч, тобто можна вже дивитися, чи є поїзд. Знак стоп, правда, я не бачу. Не було знак стоп, ні? Знака стоп не було. Але його обов'язково треба поставити. Так. З боку дороги пообрізали, бачу, гілки. Тут було купа таких гілок, об які можна було поцарапати машину. Це все зрізано. До речі, сьогодні вночі прийшов дощ. Бачите, земля вся мокра по боках. Але з такою дорогою, в принципі, це не має ніякого значення. Якби дорога була стара, і якби прийшов дощ, то я думаю, що їхати було б не так добре і не так комфортно. Так, от у нас вже роздоріжжя. Їдемо туди, наліво. Так, їдемо далі. Невже аж до самого озера досипало? Цікаво. Що аж до самого озера. Зараз подивимося. Це все ще вкатається катком і буде все ідеально рівно. Хоча, в принципі, і зараз вже без проблем можна їхати. Так, тут викушено в нас там домик, в якому буде жити охорона. Засипані і вкатані ямки. Ямки були такі досить великі. Так, ну і ми вже на озері. Тут зрізали кусок, розрівняли ямки. Ну, одним словом, все. Доїзд у нас готовий. Он, зупиняйся тут. Сходили, розмітили, де будуть сектора. От такими колишками забили. Хлопці будуть це все вирізати. Ну, от, наприклад, ось тут буде сектор. От сектор буде від оцеї сосни до он тої сосни. Тобто оце все ми зрізаємо, викошуємо. Викошуємо тут камиш. І отут от буде сектор. Можна буде поставити палатку, можна буде закинути палки. Оцю березу, яка отак от звисає, доведеться зрізати, тому що буде заважати закидати.
Всього тут з одного боку в нас виходить 18 секторів, відстань між секторами 30 метрів. Причому це будуть 18 ідеально рівноцінних секторів. Відстань між ними буде однакова, берег в нас повністю рівний, тобто всі будуть в однакових умовах. Тобто буде виглядати воно приблизно ось так. Ось цей камиш от зріжеться, цей сектор буде ширший, і отут буде така от зона, де можна буде поставити собі палаточку, заховатися від сонця під деревом і з задоволенням на природі ловити рибку. Тут ще є такі от ямки на дорозі. Я думаю, що ми це все засипемо. Ну, я 2 тижні часу, там, бачите, рівна дорога, тут лишилась ямка, це все позасипається. Думаю, що 2 тижні часу і можна буде починати ловити рибу. Ось так будуть плюс-мінус виглядати сектори. Ну, це конкретно буде сектор. Тільки тут, звичайно, ті всі кущі ми зріжемо. Камиш прокосимо. Тут от площадка. Можна поставити машину. Одним словом, буде супер рибалочка. Комфортна, зручна, рибна і цікава.